Шокові кадри. Нещодавнє обвалення житлового будинку на вулиці Ясній потрапило в об'єктиви камер спостереження. Відео моменту обвалу опублікувала у себе в Фейсбуці депутат Одеської міськради Наталія Данилко. Народна обраниця каже, за словами сусідів будинку, що завалився, нарешті частини фасаду вже з'являються нові тріщини. До того ж, люди, які мешкають в інших старовинних будинках в Одесі, побоюються, що їх може спіткати така ж доля. Нагадаю, частина 4-поверхового будинку на Ясній в районі Французького бульвару завалилася 10 червня. 24 людини залишилися без даху над головою. Ймовірна причина аварії – недбалий ремонт на 3-му поверсі та проблеми з підтопленням фундаменту до революційного будинку.